Фракція «Народний фронт» заявляє про те, що політична криза повинна бути подолана негайно. Громадяни втомилися від цього політичного цирку, організованого безвідповідальними політиками, а країна банально не має часу на ці чвари. Частина цих політиків були ініціаторами сценарію розвалу країни і розвалу політичної ситуації, створення політичної кризи у 2005 році. І в цьому році вони теж намагаються це зробити, але наслідки будуть далі гіршими. Хочу окремо оголосити, не фракція Народного фронту стала ініціатором сьогоднішніх негативних для країни подій. Ми вели себе чесно, відповідально у коаліції «Європейська Україна». Нам не соромно подивитися в очі наших партнерів по коаліції за всі наші справи. І як учасники коаліції ми розраховували і розраховуємо на чесну поведінку колег з нашої коаліції «Європейська Україна». Не інтриги, не змови, не поплюжене одне одного, не дискредитація демократичних сил в очах громадян мали бути основою нашої діяльності. Все, що ми чули протягом останнього місяця, це поплюження Народного фронту, уряду та прем'єр-міністра. 2 роки наша фракція стояла монолітно за те, щоб дати можливість країні змінюватись. В той час, коли інші грішили публічними приниженнями, ганебною поведінкою і виступали на численних ток-шоу. І ось нарешті, вчора, були почуті наші заклики до президента і до наших партнерів найбільшої фракції блоку Петра Порошенко щодо партнерського діалогу у вирішенні політичної кризи. Ми вітаємо ініціативу президента і його фракції взяти відповідальність на себе і запропонувати кандидатури на прем'єр-міністра. Хочу нагадати, що Арсеній Яценюк неодноразово, публічно, відкрито звертався до блоку Петра Порошенка, до президента, з тим, щоб вони визначились, чи вони підтримують нинішній уряд або пропонують посади і альтернативу іншу. Ми бачимо 2 шляхи виходу штучно створеної політичної кризи. Перший – відновлення діяльності коаліції «Європейська Україна», до форматування уряду, підтримка програми дій уряду, до речі, вона вже є в публічному доступі, і всі можуть з нею ознайомитись, і ми працюємо далі над впровадженням реформ. Якщо ж цей варіант не прийнятий, то, будь ласка, давайте представляйте нового прем'єра, весь склад уряду, програму дій уряду і 226 голосів, які будуть підтримувати цю програму. Тому що прикро, що за результатами 2015 року ми спромоглися в цьому парламенті підтримати лише 40% урядових ініціатив. Є ще 3-й шлях – це довчасні вибори. Але їхнє проведення – це розвал нашої держави, і розуміємо, що це грає лише на руку країни-агресора. З огляду на це, фракція Народного фронту, пропонуючи підтримати чинний уряд, готова розглядати і конкретні пропозиції щодо формування нової коаліції, нової програми дій уряду, а також кандидатури нового прем'єра та міністрів. Народний фронт готовий брати участь в переговорах зі створенні нової коаліції, обговорювати пропозиції щодо нового уряду і підтримувати дії європейської парламентської більшості. З відповідально сторони наших колег з фракції «Батьківщина» і «Самопоміч» не брати на себе відповідальність і відмовитись повернутися або, бодай, в коаліцію «Європейська Україна», або в нову коаліцію і брати на себе відповідальність за ситуацію в країні. Тому ми вважаємо неприпустимим розгортання тупікового сценарію, а саме нав'язування відставки діючого уряду з метою створення вакууму виконавчої влади, який буде заповнений випадковими людьми. Відставка попереднього уряду може відбуватися лише з негайним призначенням наступного. Не забуваємо і про свої обов'язки. Сьогодні ми повинні проголосувати законопроект про режим спецконфіскації майна, яке було вкрадено від держави бандою Януковича. Сьогодні ми почули виступи деяких депутатів, які розкажуть, що когось будуть розстрілювати. Так ось сьогодні своїм голосуванням за закон 4057 ви покажете своє ставлення до того режиму. Як ви голосували 2014 році, 16 січня, за закони, після чого почалося кровопролиття. Як ви зараз все ж таки можете спокутувати свій гріх?